Шановні друзі, триває 43-та доба активної фази російсько-української війни. Воєнно-політична обстановка довкола України контрольована керівництвом України, керівництвом Збройних сил і інших сил оборони. Нагадую, що з 9 оперативних напрямків, по яких наступав противник з початку війни, залишилося 2,5. Це зона ООС, це Луганська область, це Маріуполь в Херсонщині, де донедавна противник ще намагався наступати, зараз він в обороні знаходиться. Наші повітряні сили продовжують нищити засоби повітряного нападу противника, його безпілотні літальні апарати. Протягом доби збили декілька літаків, вертольотів і крилатих ракет. Загальні втрати ворога на сьогодні становлять танків 698 одиниць, бойових броньованих машин 1891 одиниця, артилерійських систем 332 одиниці, реактивних систем залпового вогню 108 одиниць, засобів ППО 55 одиниць, літаків 150 одиниць, гелікоптерів 135 одиниць, автомобільної техніки 1358 одиниць, кораблів, катерів 7 одиниць, цистерн з паливно-мастивними матеріалами 76 і безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 111 одиниць. Різке збільшення кількості знищених безпілотних літальних апаратів показує, що противник побоюється застосовувати авіацію, особливо армійську авіацію, тобто гелікоптери безпосередньої підтримки своїх військ на полі бою. Він зосередив основні зусилля своєї авіації переважно в зоні ООС, тому що нарешті територію України його впевнено збивають наші повітряні сили. Як ми бачили, 95-та бригада збила російський гелікоптер пострілом з протитанкового ракетного комплексу, що є видатним військовим досягненням. Тримається Маріуполь. Найбільші події зараз і найзапекліші бої – це південний захід Луганської області, Рубіжне, Попасна, Сєвєродонецьк. Оці райони, де наші війська тримають оборону, ходять контратаки, зупиняють ворога в дуже складні обстановки. А також зона ООС, де противник розвиває наступ від Ізюму на південь, в загальному напрямку на Краматорськ і Слов'янськ, і намагається атакувати по лінії Вугледарськ-Мар'їнка. Це спроба оточити наші війська, але я думаю, що ця спроба виявиться марним. Занадто несприятлива обстановка там для противника, хоча легко не буду, попереджаю знову. Також противник поновив наступ в Маріуполі. Наші війська тримаються, аж якби важко їм там не було. Велика земля, тобто уряд України, воєнно-політичне керівництво України, надає відповідну допомогу захисникам Маріуполя, мешканцям Маріуполя, таку, як можуть в даній конкретній оперативній обстановці. Хочу висловити сьогодні окрему подяку працівникам Національної поліції України, які виконують цілу низку дуже складних завдань, починаючи від контрдиверсійної боротьби, закінчуючи зберіганням спокою і порядку на наших вулицях. Багато з працівників Національної поліції брали і беруть безпосередню участь в бойових діях зі зброєю в руках, особливо в тих районах, де ведуться бойові дії або велися. А також спецпідрозділи Національної поліції роблять це дуже затято і професійно. Щиро вам подяка за ваш професійний труд і за захист України. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Все буде Україна!